Майже півсотні обшуків, про які ніхто не знав. Репресії окупантів у Криму набагато масштабніші, ніж про них відомо. Причина – люди замовчують тиск на силовиків, щоб уникнути більших проблем. Нині правозахисники в Криму збирають інформацію про такі випадки. Наразі відомо, що за 4 роки анексії Криму у 36 випадках про обшуки у кримських татар ніхто не знав. А сейчас вот одной из задач, которую мы делаем, это поднимаем все это. Поднимаем все это и пытаемся объяснить людям, что вас ничто не спасет. Договоры с ними вас не спасут. А сидеть тихо и ничего не делать, это тоже очень плохо. Я, наоборот, призываю всех не бояться. А сегодня мы достаточно в Крыму поработали, и сейчас наши активисты есть практически в любом селе. А когда вы огласили все это, народ с вами,